Доброго ранку, 8:30. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» продовжує інформаційний день. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Випробувальний термін у 100 днів на посаді голови Хмельницької обласної державної адміністрації дав президент України Дмитру Габінету. Про це в ефірі програми «Тема дня» сказав новий голова облдержадміністрації. Нагадаю, 22 листопада Дмитра Габінета офіційно призначили на посаду голови Хмельницької облдержадміністрації. Є багато спеціалістів, фахівців, так, які працюють в структурних підрозділах, які виконують основну титанічну працю, які є державними службовцями. Я маю на меті поставити певні конкретні критерії. Сьогодні я це пробував вже зробити. І ті особи, які будуть працювати, які будуть відповідати цим критеріям, у мене до них немає жодних зауважень. Президент визначив мені випробувальний термін 3 місяці. В цих людей не буде 3 місяці. Тому що якщо вони будуть працювати погано 3 місяці, я за 3 місяці точно не зроблю те, що я маю зробити. Зменшити наполовину тариф на електроенергію для жителів 30-кілометрової зони спостереження Хмельницької атомної електростанції. Таке звернення до президента, глави Верховної Ради та прем'єр-міністра просять підтримати Нетішинська міська рада депутатів Хмельницької обласної ради. Про це розповів Олександр Супрунюк, міський голова Нетішина. За його словами, рішення про звернення до президента, глави парламенту та уряду з цього питання уже прийняли Нетішинська, Славутська та Острозька міські ради. Зараз просять підтримати депутатів Хмельницької обласної ради, каже Олександр Супрунюк. Нічого нового ми не придумали. Ми просто вимагаємо виконати закон про ядерну безпеку, де передбачені пільги для населення і, відповідно, для підприємств, які знаходяться в 30-кілометровій зоні. Фінансування в повному обсязі розвитку інфраструктури зони спостереження з державного бюджету – ще одна вимога, з якою просять звернутися до президента, глави парламенту та уряду своїх колег з Хмельницької обласної ради нетішинські депутати, каже Олександр Супрунюк. Ці гроші передбачені чітко. І вони до 2014 року включно були йшли в такий спеціальний фонд, який контролювався на «Екенергоатом». Тобто під їхнім контролем ми використовували ці кошти. З 15-го року в нас, в 2014 році нам взагалі нічого не дали, а в 15-му році ці гроші йдуть вже в загальний фонд. І нам надходить не більше 30%. А цього року на 20-й рік передбачено всього 20% від тих коштів, які держава забирає і просто присвоює собі. Отака проблема. Новорічний ярмарок у Хмельницькому запрацює 1 грудня. Того ж дня в 19-й годині засвітять головну новорічну ялинку міста. Про це розповів начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. За його словами, Хмельницький цього року першим в Україні відкриє новорічну ялинку. Для хмельничан та гостей міста влаштують зимове шоу «Зірки запалюють ялинку» біля кінотеатру Шевченка. На відкритті різдвяного ярмарку виступатимуть «Моторола», «Станза», «Зворотня дія», «Грейс», «Марина Круть» та інші музиканти. Організатори впродовж різдвяного ярмарку планують дивувати шоу програмами, оригінальними фотозонами та сюрпризами, додає Артем Ромасюков. Триватиме різдвяний ярмарок у Хмельницькому до 19 січня, додає він. Мільйон гривень виділять з міського бюджету на реконструкцію атракціону «Колесо огляду», що в парку імені Чекмана в обласному центрі. Про це розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, проєкт капітального ремонту атракціону перебуває на експертизі. Я думаю, що до кінця року нам навіть вдасться провести тендерну закупівлю, визначити підрядника і на наступний рік приступити до капітального ремонту колеса огляду в парку. За проект майже розрахувалися, зараз чекаємо позитивного експертного висновку і вже плануємо 1 мільйон гривень на наступний рік на початок робіт. Загальна вартість робіт складе 4 мільйони гривень. Проєктно-кошторисна документація склала 250 тисяч гривень. Реконструкцію колесоогляду планують у 2020 році, додає Василь Новачок. За кілька секунд ефір Суспільного мовника «Я Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 13:30. До побачення.